В операційній Хмельницької обласної лікарні більше десятка медиків. Це анестезіологи, хірурги та медичні сестри. Вперше у 2024-му вони здійснюють трансплантацію нирки. Пацієнтка – 24-річна дівчина. Хворіє досить тривалий час, розвинулася хронічна хвороба нирок. І один з методів лікування – це трансплантація нирки. Складність була в підборі пари донор-реципієнта, але, слава Богу, батько підійшов. Вони пройшли всі необхідні обстеження. Складність операції, в принципі, була в тому, що батьковий забор проведений ретроперитонеоскопічним, тобто малоінвазивним шляхом виконана. Ну, на сьогоднішній день так роблять завжди у світі, і ми так все робимо. І нирка пересаджена зразу на операційному столі, вже більше літра сечі нирка дала, тобто нирка працює, і ми раннім післяопераційним етапом дуже задоволені. Про необхідність трансплантації дівчині, яка має хронічну хворобу нирок, повідомили, коли їй було 19 років. Останнім часом вона перебувала на лікуванні у Польщі, та зробити операцію все ж таки вирішила в Україні. Тут скористалась державною програмою медичних гарантій. Держава покриває етап трансплантації і вартує 800 тисяч гривень. Дотрансплантаційний етап коштує приблизно біля 50 тисяч гривень. І рік спостереження пацієнта після операції держава визначила, що вона покриває вартість в 190 тисяч. Ну, от орієнтовно так би пацієнту прийшлося б оплачувати, якщо б необхідно було купити там розхідні матеріали, там, медикаменти і все інше. Трансплантація тривала понад 5 годин і минула успішно. Тоді, коли нирки пацієнта не працюють, в принципі, коли присаджується нова нирка, то вони поступово втрачають свою функцію. Повністю перебирає на себе функцію та нирка, яка пересаджена. Да, у пацієнта буде 3 нирки. 2 не працюють, 1 працює. Тільки при певних хворобах виконується видалення цих нирок, тоді, коли вони будуть заважати виконання трансплантації, або їхні ускладнення будуть також заважати звичайному перебігу післяопераційного періоду. І донор, і пацієнтка переведені в реанімаційне відділення, де за ними спостерігають медики. За словами Олексія Підмурняка, це перша родинна трансплантація, яку здійснили в обласній лікарні цього року. Нині в закладі зареєстровано 20 пацієнтів, яким потрібна пересадка органів, але котрі не мають донорів. Вже повністю обстежені, повністю готові. Потенційно, скільки необхідно, в середньому розрахунок на 1 мільйон населення потребує 70 пересадок нирок. Якщо у нас 1 250 000, це приблизно 80 пацієнтів. Очікують, теоретично повинні бути проліковані, тому що така статистика у світі. Тобто це не теоретичний розрахунок, що було би так, а це така в тих країнах, де розвинута трансплантація на високому рівні. Нагадаємо, у минулому році у Хмельницькій обласній лікарні здійснили 3 трансплантації нирки. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.